У студії ведуча програми «Тайм-аут» Олена Назаренко готується до роботи у прямому ефірі. Відпрацьовує основні моменти, хоча ця справа їй досить знайома. Це лише генеральна репетиція. Мої шанування всім, хто любить спорт. Чим жили запорізькі спортсмени минулого тижня, які гучні перемоги та прикрі поразки записали в свою історію, згадаємо в найближчі півгодини. Олена – спортивна журналістка з досвідом. Добре орієнтується у спортивній сфері, тому й зацікавилась новим проєктом на телеканалі Z. Переконана, спорт – це завжди позитив. Він надихає людей ставати кращими та досягати поставлених цілей і вершин. Я хочу, щоб якомога більше людей займалися спортом, починаючи від маленьких, щоб дорослі люди займалися спортом і в будь-якому віці розуміли, що це не пізно розпочати займатися спортом. І хочу, щоб знали наших спортсменів. Це насправді люди, які заслуговують того, щоб про них знали в нашому місті, в усій Україні. Вони насправді багато працюють, прославляють нашу Україну. «Тайм-аут» транслюватиметься у прямому ефірі. Охоплюватиме дві головні теми тижня зі спортивного життя. Автори проєкту обіцяють глядачам, у новому сезоні буде ще цікавіше. Зараз Олімпійський рік, тому ми очікуємо від наших спортсменів медалей на цих змаганнях. Ми знаємо, що Запоріжжя – це спортивне місто. У нас кількість чемпіонів світу на квадратний кілометр площі перевищує всі необхідні ліміти. Тож ми очікуємо від наших спортсменів золотих, срібних, бронзових медалей. Ну, звичайно ж, в пріоритеті золоті. І, звичайно, ми про це будемо розповідати. Чекайте в гостях наших спортсменів, їхніх тренерів на наших прямих ефірах. До участі в програмі запрошуватимуть гостей, топових спортсменів і тренерів. Вони не лише відповідатимуть на запитання ведучої. У студії працюватиме прямий телефон, за номером якого ставити їх зможуть і глядачі. Також запитання можна буде надсилати і в месенджері. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.